СБУ викрила діяльність в мережі медіаструктур підконтрольних Росії. Правоохоронці встановили, що Москва використовувала їх для гібридної інформаційної війни проти України. Зараз відбуваються обшуки та слідчі дії в офісі українського відділу агенції РІА Новості. Відомо, що затримано його директора, громадянина України Кирила Вишинського. Йому інкримінують державну зраду. Подробиці операції в СБУ обіцяють повідомити сьогодні по обіді.